Добрий вечір. Це «Тема дня». Ми працюємо в прямому ефірі. Я Аня Терешевська і наш контактний телефон 47 74 72. З нагоди встановлення дипломатичних відносин між Україною та Болгарією днями Миколаїв відвідали гості з Болгарії. Хор варненських вчителів «Арс Музика». Тож сьогодні ми поговоримо про культурне освітнє життя національних товариств Миколаївщини на прикладі болгарської громади. І у нас в студії гості. Заступник голови Тернівського болгарського товариства імені Івана Вазова Ольга Колот та заступник директора недільної болгарської школи Кіра Яну. Друзі, я вітаю вас в нашій студії, в нашому прямому ефірі. Але спочатку у нас є відеосюжет про приїзд хору вчителів з міста Варни. І я пропоную вам, друзі, спочатку подивитись цей відеосюжет. Будь ласка. Василь Мерлянов – миколаєвець, але за походження болгарин. Розповідає, у Болгарії буває кожного року, полюбляє болгарські пісні, вірші та танці, знає мову. Каже, для нього це не просто концерт, а можливість доторкнутися до рідної культури. Коли грає болгарська музика і коли співають болгарські пісні, в мене внутрі все, як кажуть, кипить, все переворачується. Я дуже люблю і танцювальне мистецтво, і хорове мистецтво Болгарії. У мене дуже багато є дисків, дуже багато є ще й пластинок. У Миколаєві проживає понад 6 тисяч болгар. Саме міська спільнота запросила вчительський хор в гості. Дізнавшись, що тут є болгарська громада, адже це для багатьох міст в самій Болгарії є невідомим. Цей колектив, дізнавшись про те, що в нас є достатньо активна громада, сам виявив ініціативу, яку ми підкріпили і зробили відповідне запрошення. Привіз із собою хор варненських вчителів програми з 12 композицій. Ми маємо багато різнообразну програму, і сповнили ми както патріотичні болгарські пісні. Ми привезли з собою дуже різноманітну програму, починаючи з фольклорних пісень болгарських, етнічних, закінчуючи світовими класиками – американські, італійські, «Аве Марія», так і патріотичні пісні. Като «Спірічуелі», като една много забележителна пісня, популярна по цілій свята «Лілуена Коен» і другі популярні пісні. Хор варненських вчителів часто подорожує країнами світу та Європи. Втім, до Миколаєва завітав вперше. Більш за все сподобались люди. Незабутні враження не тільки для диригента, а й для цілого хору. Зустріли з усією душею. Далі хор варненських вчителів поїде з концертом до Одеси. Обіцяють візит до Миколаєва перший, але не останній. Спасибі моїй колезі Наталі Забазновій за відеосюжет. І як ви вже почули, хор варненських вчителів «Арс Музика» у нас в місті вперше. Але я сподіваюся, не востаннє. Ольга, будь ласка, більш детальніше про цей заход. Ну, ми дуже раді, що зустріли такий великий хор із варненських вчителів у нас. Скільки там чоловік нараховує? Приїхало 45 чоловік, та включає акомпаніатора і дирижера Веселіну Марінову. Хор насчитує гораздо більше людей, десь около 50, але приїхало к нам, як вони сказали, в самому великому составі. Вони путешествують по всьому світу, у них постійні фестивалі, конкурси, концерти. От вони були тільки в Італії, були в Будапешті, і от ми нікого Миколаїв мали честь приймати таких великих гостей. Для нас це було дійсно великою честю і дуже приємним подарком з їх сторони. Взагалі все це почалось около року назад, коли... Підготовка до цього заходу, так? Взагалі само мероприятие, то, що повинні були к нам приїхати гості. В прошлом году декан нашого Інституту філології Чорноморського університету імені Петра Могили Пранкевич Олександр Вікторович був в Варні і случайно услышав їх пення, коли на репетиції. І він подумав, що раз у нас є центр болгарський в Чорноморському університеті, чому не пригласити, щоб і Миколаїв услышав такі великолепні голоса. І все удалось. Мы начали переписку, они согласились и тоже очень загорелись тем, что знают все про одесских болгар, очень много известно про запорожских, таврических, но про терновских, про николаевских, к сожалению, не так слишком известно в самой Болгарии.
И узнав о том, что у нас довольно-таки большая диаспора здесь, и они согласились приехать. Подготовка длилась достаточно долго, но оно стоило того, и потому что мы очень рады были приветствовать этих людей. Это действительно было знакомство, наверное, незабываемое ні для них, ні для нас. І, будь ласка, Ольга, чому хор варненських вчителів? Саме до складу цього хору входять саме вчителі? Хору около 67 лет. Около. 67 років? Да, это не молодой хор, то есть они уже имеют свою историю, довольно-таки богатую историю. Вначале это вообще были только женский хор. Женский хор учителей, преподавателей всех учебных заведений Варны. Но постепенно должны были добавляться басы и так далее, то есть хор развивался, и присоединились мужские голоса. Я хочу сказать, что этим только хор выиграл, потому что действительно звучание у них великолепное. И вот уже где-то с 88-го года хор смешанного типа. І як ми з'ясували з відеосюжету, хор цей приїхав до Миколаєва вперше. Але ми сподіваємося, що не в останнє. Йде якась робота, щоб знову він повернувся до Миколаєва? Звісно, тому що на людей, взагалі не тільки на болгарського, люди болгар, там, або болгарського происхождения, хто має корні. Адже відвідували концерт не лише болгари, так? Звісно ж, ні. І к тому же, що дійсно произвели огромне впечатлення. Пели вони пісні не тільки на болгарському, навіть я бы сказала, на болгарском не так много было песен. Были и на итальянском, и на французском. И что более всего нас поразило, порадовало и очень приятно удивило, то, что они пели украинские песни. То есть, зная то, что они будут ехать к нам в Николаев, они разучили украинские песни. Еще более поразило то, что ведущая, которая вела их часть концерта, потому что концерт был смешанный, кроме их выступления, это 12 композиций, участвовали еще музыкальная школа, школа искусств номер один, наш ансамбль из Варче и музыкальный колледж искусств тоже показывали две композиции, две или три композиции. Вела их часть, которую вот презентовали нам хор на украинском языке. Девушка очень чисто, красиво вела свою часть на украинской мове. Дуже гарно, дуже приємно було це чути, тому що болгари теж полюбляють, їм подобається українська мова. Вони кажуть, що це дуже мелодійна мова. І взагалі усі країни мають свої кордони, але музика – це таке мистецтво, яке не знає кордонів. І саме музиці не треба ніяких документів, щоб перейти кордон, так? Так, зрозуміло, що це було доволі приємно, доволі вообще впечатление очень большое произвело на всех людей. Вообще, каким образом начиналось наше мероприятие, первое, куда попали хор варненских учителей, когда приехали, это была церковь, наша церковь в Терновке, Успение Пресвятой Богородицы. Хор привез нам икону Богородицы с младенцем, которую подарил именно в нашу церковь, подарил митрополит, болгарский митрополит. Это было очень приятно, очень волнительно, и просто, когда хор запел в храме псалмы, честно говоря, просто было... Мурашки. Да, не то слово. Очень... Вражение незабутнее. Незабутнее. Да. Голосы, когда 45 человек запели в храме, это было... Просто мы поняли, что действительно люди знают свое дело, и это великолепно. И после следующим мероприятием у нас все было очень насыщенно, потому что всего лишь полтора дня, считайте, первого числа, это было как раз вербное воскресенье, и вот все это настолько красиво все сочеталось. Потом у нас было мероприятие, которое мы организовали, как бы договаривались о нем. Это было совместное приготовление болгарской национальной кухни. Они разом с болгарами хором, да, они привезли свои продукты болгарские, они везли оттуда. Мы показывали терновскую национальную кухню, то, что осталось у нас, сохранилось вот за 200 лет существования нашей диаспоры здесь, в Терновке. Ну, звичайно, ви ретельно зберігаєте традиції Болгарії. Да, мы намагаємося зберігати традиції і підтримувати їх. Но это было очень интересно, потому что все равно у нас какая-то такая более законсервированная, и кухня в том числе, очень старая, в которой они уже не все помнят. Навіть вони не пам'ятають. Даже они не все помнят, потому что у нас из определенных частей Болгарии, а они уже как бы осовременили все это. У нас нет, у нас все очень законсервировано, все очень древнее, по древним рецептам, по древним все традициям. Все, как повинно быть. Все, как нам... Рассказывали бабы, да, так мы и робимо до сих пір.
Это, конечно же, невозможно приготовление кухни и какое-то общение без танцев. И когда хор запел и начались танцы, национальное хоро, то, конечно же, нас невозможно было удержаться ни болгарам, ни нам. И все это переросло в такое традиционные танцы, уже как обучение их, они своих своими танцами, мы своими. Мы, естественно, включали украинскую музыку, потому что как же без наших традиционных приветствий. И что тогда уже в первый день нас порадовало, что они все подпевали. Все наши украинские песни хором дружно подпевали. Это очень приятно впечатляет. Ну, звичайно, це приємно. І тим більш приємніше, що вони, коли її прямували до нас, вони підготувались, да. І вони вивчили да. І нашу мову. Це дійсно дуже приємно. Ольга, будь ласка, співпраця з Болгарією у Миколаївського болгарського товариства є дуже плідною, наскільки я розумію. Да, так, да. Ну, це багато років вже. Ця плідність зберігається. Ну, по-перше, нашому товаристві вже більш ніж 20 років. І всі ці роки ми зберігаємо не тільки традиції, фольклор, але і розвиваємо щось нове. Ми вчимо дітей не тільки нашому діалекту, а й літературній мові. Ми маємо недільну болгарську школу, яка вже більше 5 років існує на базі Тернівській Миколаївській школи, 16-й школі, да. І я буду переходити на російську. Будь ласка, очень сильно хочу, щоб нас понімали болгарські гості, які, я думаю, що я уверена, що вони нас будуть смотреть. Які саме зараз нас дивляться. Нас дивляться, да. Вони знають, і тому дивляться, і хочу, щоб ви нас розуміли. А я розумію, що вони нас поймуть на українській мові, але краще російську, якщо можна. В 16-й школе проводится обучение «Воскресная болгарская школа», на которой мы не только традиции сохраняем, мы их развиваем и пытаемся все больше и больше привлекать и детей, и взрослых. И к изучению своих корней, и к изучению языка, литературы, культуры, а также и возможность наших детей обучения там, в Болгарии, в вузах Болгарии. Вторым днем, вот я продолжу пребывание нашего хора, первым, куда мы отправились, это была 16-я школа. Они знали о существовании воскресной школы, но не думали, что это у нас ведется с таким размахом. Мало того, что с таким размахом, более того, мы существуем на базе 16-й школы, как я уже говорила, где у нас директор Варвянская Татьяна Александровна, которая поддерживает все возможные, все сторонние, все наши начинания и все, что только возможно в этом направлении. Старшие дети учатся в Черноморском университете, на базе Черноморского университета. Это и подготовительные курсы, и все, кто старшие, кто хочет изучать болгарский язык. О школе, о том, как принимали наши учителя, принимали болгарских учителей, думаю, Кира Сергеевна расскажет более подробно. Кира, будь ласка. Христос воскрес. Воистину воскрес. Ну, расскажу немножко о воскресной школе. Занимаемся мы по субботам. Пожалуйста, кого заинтересует, милости просим. Занимаются у нас не только дети болгар, занимаются все, кто... Тобто долучитись до ваших занять можуть і дорослі, так? Так, і дорослі теж, і діти інших національностей також. У нас всі діти об'єднані. Не обов'язково болгари? Ні, не обов'язково. У нас всі діти об'єднані в три групи вікові. Це молодша група, це середня група і це старша група. Всі діти мають по три уроки. Ми вивчаємо з ними болгарську мову, ми вивчаємо з ними історію і географію Болгарії і фольклор. Вивчаємо там, де діти співають, танцюють. От зараз ми готуємось до Дня святих Кирила і Мефодія і теж займаємось. Як ми приймали гостей? Ну, ми готувались теж дуже ретельно і хвилювались, напевно. Хвилювались. До цього долучилась вся школа. І користуючись нагодою, хочу подякувати, сказати велике спасибі і вчителям нашим, і директору школи Тетяні Олександрівні, і дітям, і батькам, тому що це було під час канікул. І деякі діти багато не уїхали там, куди там, до бабусь, до дідусів, а залишились саме для цього для цієї... Спеціально для цього заходу, так, залишились для цього вдома, заходу, так? Так. Угу. Ми дуже старались показати
гостям з Болгарії якісь українські традиції ще. Ми наліпили вареники, ми нажарили налисники. Наші вареники, так? Так. І чекали на них. Значить, вони приїхали до нас, ми їх зустріли хлібом, сіллю, великий каравай український. Якщо хто був в нашій школі, при вході до нашої школи, у нас, до речі, це дуже вразило гостей з Болгарії, що у нас от такі два стовпи, скажімо так, в вестибюлі. На одному у нас гарні красиві рози, це символ Болгарії, а на другому у нас маки, це символ України. Їх це дуже вразило. Показали, звичайно, нашу школу. Наша школа старенька, але як висловились самі болгари, у вас тут, вони сказали так, жизнь кипіть. От. Ми їм організували і показали невеличкий концерт. Наші діти співали Силами на болгарській. Да. Не тільки. Не тільки, так. Долучилися дорослі? А як же ж. Співали на болгарській мові, вірші розповідали на болгарській мові і танцювали. І українські пісні були. І на завершення у нас є хор вчителів нашої школи. Не Варненської, а Тернівської. Нашої Тернівської. Він невеличкий, але ми співаємо. І коли ми вийшли вже на завершення співати свою українську пісню, для них, по-моєму, це було... Вразило їх. Вони так прямо на ура це все сприйняли. І потім вони у відповідь нам заспівали теж. Це було... Українською? Ні. Болгарською. Але це було... Вражаюче дуже. Так гарно. Я ще такого не чула, мабуть. Я такого ще не чула. Ви своє заспівали, вони своє, але все об'єдналось. Так воно все тепло було, так якось по-домашньому. Сльози були у всіх. І плакали, і сміялись, і дарували потім дітям там, що у них було, там масло отих розове, і книжки різні дарували. Потім ми їм ще організували майстер-класи. Тому що це... Вчителі, і це пасхальний. Так, пасхальна неділя вже була. Це була передпасхальна неділя. Передпасхальна тиждень був. Страстний. Ми організували майстер-класи, вони дуже так з таким задоволенням там все вирізали, ліпили, клеїли там. Дітки до цього зробили писанки. Ми їм подарували оцей кошик з писанками. Мені здалося, що було дуже тепло, дуже якось приємно, весело і по-домашньому. Потім вони відвідали наші вареники, наші налисники, запитували, що це таке, ми їм розповідали. І потім відправили їх в університет. Програма вони потім була дуже насичена. Дуже насиченою, і я думаю, що гостям з Болгарії подобалось тому, те, як ви їх і зустрічали, і взагалі програма. Ольга, будь ласка, тут у нас проживає 6 тисяч болгар. Усі вони знаходяться під вашою опікою, під опікою болгарського товариства? Хто хоче, скажімо так. Хто, звичайне забажання, хто, мале. Хто тільки желає ілі просто вчити язик, ілі слышать язик, як хтось розмовляє пісні. Кто-то хочет просто приобщаться к культуре. Всегда открыты наши двери для всех абсолютно. Кто-то хочет поехать на родину, посмотреть, как Болгария. Организовываем мы и языковые практики. То есть все возможно. Кто только имеет хоть какое-то желание, хоть имеет 2% болгарских корней, хоть не имеет вообще никаких, просто проживает в Терновке. Мы всегда рады всех видеть и, конечно же, будем помогать всеми возможностями. Просто открыты наши двери для всех. Тобто ваше болгарское товариство опікується про усіх, хто хоче долучитись до Болгарії? Абсолютно. Абсолютно каждому, кто только хочет каким-то образом прикоснуться к истории, к культуре, к языку или просто посмотреть, послушать. Мы всегда рады и всегда открыты наши двери, потому что вот язык у нас преподается и от младших классов, и старшие классы, и для взрослых преподают Харчук Оксана Владимировна, я преподаю болгарский язык,
историю у нас читает и Татьяна Александровна Варвянская, директор школы, и Гамза Владимир Ильич, он был у нас в ролике до этого, который вы показывали, он историк, то есть лучше Терновку не знает никто, потому что он издал монографию «Терновка», он был точно так же инициатором приезда хора, поэтому мы стараемся всеми силами и привлекаем только людей, заинтересованных, которым это все не безразлично. Благодаря, конечно, таким людям только возможно, потому что сами мы очень тяжело это все реализовать, просто невозможно. Но у нас есть председатель Атанасов Александр Александрович, абсолютно не безразличный человек. Мавроди Юрий Степанович, это заместитель, еще один заместитель председателя, вот на плечах которых, в принципе, основная финансовая была часть, потому что, конечно же, очень тяжело. Мы попытались сделать все возможное. Мы попытались показать им Николаев, окружить их гостеприимством, насколько это было возможно, насколько это было в наших силах. Невозможно не упомянуть и не сказать огромную благодарность начальнику управления культуры и религий Димитрову Михаилу Федоровичу, который тоже болгарин, и поэтому, конечно, тоже не остался в стороне. Ему огромное спасибо за поддержку всестороннюю. Нашему ректору Клименко Леонид Павлович, потому что он принимал тоже, болгар принимали в Черноморском университете, в принципе, это как бы оттуда и пошло с университета приглашение, Франкевичу Александру Викторовичу, в общем, людей, которых я невозможно не упомянуть, потому что они действительно приложили максимум усилия, чтобы и людям показать Николаев, и вообще Украину, что у нас тепло на Украине, у нас хорошо, у нас тут живут болгары, окруженные любов'ю і можуть цю любов дарити всім. Дійсно, дійсно так. Будь ласка, Ольга, Кіра, сторіччя дипломатичних відносин між Україною та Болгарією. Це, звичайно, вагомий період, і хор варненських вчителів приїжджав до Миколаєва саме з цієї нагоди. Яка ще робота проводиться в цьому напрямку? Вообще этот год очень богат датами для Болгарии, естественно, для всех болгар мира, да, где бы ни жили. Потому что кроме столетия дипломатических отношений между Украиной и Болгарией, а это действительно так, Болгария одна из первых стран, которые признали независимость Украины в 1918 году. Кроме этого, в этом году празднуется 140 лет освобождения болгар от турецкого ига. И в Болгарии, и по всем городам, там, где проживают болгары, проходили большие мероприятия, мы тоже отмечали эту дату. Кроме больших дат, мы празднуем абсолютно все национальные праздники Болгарии. Мы пытаемся показать, что мы не забываем наши традиции, мы празднуем и религиозные все праздники, мы все вместе праздновали Пасху, все пасхальные праздники в традициях и в украинских, и в болгарских. В принципе, православные традиции. Відрізняються українські та болгарські традиції у святкуванні саме пасхальних днів? Практически нет, но отличаются очень куличи, пасхи, потому что они другой формы немножко, а так практически нет, больших отличий. А за смаком відрізняються куличи? Ні, не відрізняються, а за формою, тільки за формою. І крашенки, у них і писанки теж є, яйця вони теж фарбують, все дуже схоже. Но ми намагаємось це і болгарською, і українською, і російською мовою, все, щоб було по-домашньому, тепло, щоб... У нас не должно быть вражды ни с кем, никакой не должно быть неприязни ни с каким народом. Долучення до будь-якої культури народу, воно починається з навчання мови. І, звичайно, представники кожної національності намагаються зберігати свою мову, навчати мову. Ми вже торкалися питання мови по вивченню болгарської мови саме на базі загальноосвітньої школи номер 16. Кіра, будь ласка, ще раз нагадайте нам, що не лише діти, не лише болгари. Я еще хочу сказать, что еще до того, как открылась воскресная школа болгарская, у нас в школе существует кружок, который называется «Родолюбие», это для начальной школы, и факультатив для детей старшей школы. Мало, конечно, времени, вернее, часов отводится, особенно на факультатив,
Но так как у нас и открылась еще и школа болгарская, то мы теперь имеем возможность более так более конкретно, я не знаю, глубже так изучить вот язык. Принимаем мы абсолютно всех. Школа у нас общеобразовательная, в которую ходят и украинцы, и, я не знаю, и болгары, и діти різних народів. Да. Взагалі різних народів. Да. Діти різних національностей, поэтому кто изъявил желание прийти и с нами вместе заниматься, пожалуйста. Мы всех принимаем, всех обучаем. Да, бесплатно. Не курси, все у нас все бесплатно. Друзі, час плине швидко, і незабаром болгари, не лише, звичайно, болгари, але болгари в першу чергу будуть відзначати свято святих першоверховних святих Кирила та Мефодія, просвітителя слов'ян. Чому саме ці святі так близькі вашому серцю, серцю болгар? Ну, по-перше, вони болгар. Да. Тому да. вони так близькі до питань більше немає. Вони перші, хто ввели слов'янську письменність. Вони перші, їх ученики, перевели церковні книги на слов'янський язик, і люди, наші слов'яни, змогли читати і розуміти, о чому йде річ в церковних книгах і, да, і во время церковних служб. Поэтому они близки, естественно, не только болгар. Чтобы долучитись до светла Христовой веры, так? Конечно. Да. Это было первое, что должно было быть в основе вообще их учений. Ну, естественно, кириллица, на которой пишут все славяне, практически все славяне, это придумано Кирилла в честь Кирилла, учениками их и так далее. То есть болгарам они в первую очередь близки, потому что они сначала ввели это в Болгарии, а потом уже по всім странам, поэтому да, вот так. І звичайно, що до цього дня ви проводите цілу низку різноманітних яскравих заходів. Обов'язково. І готуйтесь заздалегідь. Обязательно і на всіх уровнях. То есть, якщо це школи, це університети, це конференції, це различні мероприятия, зв'язані з як з наукою, тому що як наука без Кирилла і Мефодія, без старославянського язика, в болгарській традиції це староболгарський язик, у них нет терміна старославянський язик. Естественно, і це національні праздники, це національні святі, поэтому нужно ми привлекаем не только болгар, но и всех, кто относит себя к славянам, конечно же, празднуют этот праздник. Мы уже проводим репетиции, мы уже готовимся, готовимся во всех направлениях. Тобто підготовка до свята вже розпочалась? Вона активно. Завжди, вона завжди активна, да. Як тільки вона починається, вона активна в нас. Ну, для наших дітей, наверное, самое главное, вот, в чому вони себе можуть проявити на этот праздник, це все-таки концерт для наших жителей, для жителей Терновки. Поэтому вот именно к этому концерту они готовятся очень так ответственно, переживают. С великою відповідальністю. Да. А як ви думаєте, як діяльність болгарського товариства впливає на підвищення культурного рівня миколаївців взагалі? Ну, вот даже концерт. Там мы же привезли, пригласили гостей не только для нас. Мы хотели открыть болгарскую культуру для всего Николаевска, для всей Николаевской области. Тобто ви живете не в вузькому колі. Абсолютно не в вузькому. Я вже говорила, що участвовала в концерті і школа искусств номер 1, директор Зайченко Ірина Івановна, которая очень долгое время в своей школе, они изучают болгарский фольклор точно так же. Они учат песни и маленьких детей, и взрослый учительский коллектив исполняет прекрасно наши терновские такие автентичные песни. Также колледж культуры показали прекрасные номера также на болгарском языке. То есть это не совсем законсервированная вот только общность болгарская и все. Вот, тобто ви ведете все... активну діяльність для усіх. Абсолютно, для всех, кто желает. Вот у вас в ролике был Мирлянов Михаил Васильевич, который у них в этот же день был отчетный концерт кафедры хореографии Института культуры нашего. Вот. И вот так как они знали, что приезжают гости, они подготовили болгарский танец, что чем тоже огромное спасибо им также. То есть у нас весь город, когда начинает... Вы открыты для усіх. Абсолютно. Ну что ж, друзья, спасибо, как я уже говорила, час плине швидко, час нашого ефіру теж завершено. Друзі, сьогодні у нас в студії
були заступник голови Тернівського болгарського товариства імені Івана Вазова Ольга Колот та заступник директора недільної болгарської школи Кіра Яно. Наш ефір завершено. На все добре.